1998 року, тобто сьогоднішній день, війде в історію нашого району як запровадження Християнського дня молоді. Початок, почин, прекрасний. І так хочеться, щоб цей першачок, якого ми сьогодні відправили в перший клас, мандрувався далі й далі, з кожним роком переходячи в наступні класи. Хочеться подякувати за активну участь у підготовці і проведенні цього дня ксьонза Марцина і Ярослава. Вітаємо їх! 150 чоловік, але з кожним роком вона все зростає і зростає. Хочемо показати вам основні гріхи, які оточують людські душі повсякденний час. І на першому плані, звичайно, пияцтво Бурачиха Самогонівна. Вона втратила людський облік, змінила ценю, а його дома лишила в нокауті. Ще ж хочеш щось сказати? А я вугай ходила по пляшку ожняку, а там треба люди і все отак зузуть. Подруга, обжерливість Ватрушка Батонівна. Одна проблема. Рот майже ніколи не закривається. Він завжди зайнятий роботою. І їй дуже хоче вона, щоб набити смачною їжею своє кохане брюшко. Не забарилася і лінь Соня Баклушівна. Вона ледве переставляє ноги, поки потягнеться, поки розімнеться. Ніякої вже сили немає, щоб зробити якусь роботу. Краще лягти на свою кохану подушечку, з якою він дуже рідко розлучається. Покливе ніч, наче пава, переоцінюючи саму себе і свої здібності. А ось і жадібність Хапанела Загарбастівна. В її лекціоні дуже мало слів. В основному це не дам, мало і гроші, гроші і ще раз гроші. Немає того, щоб придбати собі якийсь достойніший одяг чи поділитися з кимось близьким. Так ні, нехай краще в панчоці перетрухне її скарб. І ось він цьому всьому іде гнів, кулак Зашибайлович. Він завжди чимось незадоволений. Якби людина в пориві гніву глянула на себе в дзеркало, вона злякалася, бо побачила істинний образ сатани. І тільки під впливом Духа Святого всі людські пороки гинуть. І душа ніби піднімається з нечисті, з болота. Викликає тихо, розщедрюється жадібно. Випадає він. Слава тобі, слава! Ось ти
все, що маємо робити. Піддаємося охоче всьому, чого ти тільки від нас пожежаєш. Прагнемо прийняти все, що ти нам пожежаєш. Неделю, да.
Корзика, ну, своїми кліриками, і синій приїхав, а ти білий. І чуєте, це як його подружить. Доню. Що було, що є, буде, чим серце заспокоїш. Що було, що є, що буде, чим серце заспокоїш. Що було, що є, що буде, чим серце заспокоїш. Що було? Ой, доню, сварися з мамою. Ой, сваруйся, як тяжко сваруйся. Ой, погана в тебе мати, доню, погана. Ой, погана. Ой, погана мати. Що є? Замуж, доню, йдеш? Іду. А, чого ж ви таке гадаєте? А там не тобі доню дали, ще через батькову падлюку ту, що в мене. От говорю зараз тобі, не переживай. От говорю, доню. От говорить, бабці, бо помру. От говорю, доню. Це знову помру. Не помирай, тако не говори. Булочку забери, мішай мені. Хліб святий. Так. Так, доню, нахиляй голову. Кордо, ау! Русало, бус, бус! Ну що, доню, нічого пройде, все буває. Ой, дивино, доню, скільки в тебе зла дано. Коли послідня крихта цього хліба втоне, підеш на могилу свого батька проклятого, хай він там перевернеться три рази. Шкулюй його ноги три рази, лягай поперед могили і говори, де взялося, туди дінься, де сухі сокори, де людські ноги не ступали, де русалка всяка погань зустрічається, і жди. Був часом, поки не заплеще зразу в долоні, не засвище, не зашумить, так і знай, то душа твого батька прийшла. Проси, чого схочеш, що змогла, та й зробила. Мамо, заходьте. Ну, дуже таке. Пройде, мамо. Оце тобі бабця, оце. Не заспокойтеся. Ага. Все буде добре. Що? Ой, я слишу. Біжу, тобі. Я знаю.
вийде з неї. Світло для світу. Хто йде за мною, той не буде ходити в темноті, але буде мати світло життя і не згине в темряві. Господи, як добре, що ти є! Я вдячна тобі, Господи, за те, що ти є, що ти любиш і що ти зі мною завжди. Дякую тобі, Господи!